И к слову о госзакупках. Экономный Львовский горсовет приготовил сюрприз для горожан и туристов. Закупил 30 немецких трамваев, как уверяют чиновники, просто по дешевке, более чем за 1 000 000 евро. Но вот распахнуть свои двери для желающих прокатиться берлинские вагоны не смогут. Что и почему заклинило, узнаем от Галины Якушко. 30 бушных трамваев закупили в Берлине. Там перед продажей их капитально отремонтировали. Во Львове должны были заменить колесные пары. В Германии ширина путей шире и систему приема тока. Но чиновников ждал неприятный сюрприз. Оказывается, двери немецких трамваев на некоторых остановках открыть невозможно. У зв'язку з тим, що наші чиновники не у відповідності до державних будівельних норм побудували припідняті зупинки, двері ми назовні не можемо відкрити. Тобто у нас на більшості маршрутів є тепер припідняті зупинки, побудовані на 5-6 сантиметрів вище. 780 тисяч євро, іменно стільки заплатили за трамвай. Ще приблизительно 500 000 євро придется потратить на переоборудование. І це не так много, говорять чиновники, поэтому решили приобрести не совсем подходящие машины, а проблему с дверьми, уверяють, решат. Тобто ми можемо поставити ті 30 трамваїв на такі маршрути, де не потрібно взагалі нічого переробляти. Ми також звернулися до місцевого виробника «Електрон», який подумає про рішення технічне. Якщо місцеві інженери придумають вихід, то горожанам повезе. І берлінські трамваї запустять на всіх маршрутах. Галина Якушко, Юрій Голубінко. Подробності телеканал «Інтер Львов».